Oui. Зауваження білому за вихід. Ой! Я пішов, подай ногу. Давай! Ну держи, Сергей, позвонись. Перше попередження білому на вихід. Ні, ножка, у нього швидко, як ножка. Руку бери, руку візьми. Переворачуй. Ліса, руку візьми. Руку перекидай, ногу перекидай. Ногу перекидай. Перекидай ногу перекидай. Давай, Ліса, давай. Ногу перекидай. Стоп! Стоп!